времени суток всем. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, делайте репосты. Всем большое спасибо за внимание и интерес. Шарувала, червону руку не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти, Боже. О, твоя врода, твоє чистая вода, твоє бистрая вода, сині. Мене зовут Люба Павлівна, я дочка Терехова Павла Петровича, який воював у Другій світовій війні, був тяжко поранений. День перемоги зустрів у госпіталі воєнному в Махачкалі. Дуже радів цьому святу. Пам'ятаю, як раділи, як наша перемога прийшла. Вернувся, хоч його залишали в Азербайджані, але вернувся на свою Україну. Весь час працював у школі, вчителем, був дуже порядною людиною, був дуже благородним. День перемоги для себе вважав найбільшим святом. І я для себе вважаю, День перемоги – це для мене найбільше свято. 9 мая. Так, 9 травня, так. І батько завжди приходив на 9 травня на свято із своїми товаришами, коли були живі. Потім усі ж підходили, як то кажуть, мірою ною. Тепер ми повинні продовжувати їхню традицію, пам'ятати цю сторінку історії завжди. Пам'ятати, бо це наша історія, наша пам'ять. І повинні ми свято берегти пам'яті полеглих. І живих, хто воював усіх, і солдат, і мирне населення, хто воював. Це наше найбільше свято для всієї землі. І повинна земля, так. Багато молоді, так. Усі такі гарні, задоволені, дай Боже, щоб так, ну щоб було все мирно. Все стосовно, так. Победители живут хуже проигравших. Милиция дает.
до сих пор. Кацаба вот тут ходит. Знаешь, Кацаба? Да. Что призывал Ники? Вот то. Ну, не делать моего, не, ну я... Ну, он знаменитый. Все равно ты слышал о нем. Ну, может, может, не видел, но слышал. Слышал, он призывал. Жесткий и строгий режим Порошенко дал ему волю снова. Володенька, ты выжил? Привет, как ты? Нормально? Там не пострадал ты? Нас не будет, они еще будут. Ну дай Бог здоровья. Идет война народная, священная война. Дитё бедненькое. Кривится так. Как на музыке. Над родиной летать.
Поехали, мы уже. Где-то с утра уже не надоело. Я же эту песню еще раз. Идет война народная, священная война. Я сам столько не знал припевов, как это он говорит столько. Пошли, бо нам еще ехать, Володя. А как мы будем ехать? Это все нормально. Коли до победы песни, знаешь. Я там вам водички не знаю. Ну, конечно, ты сейчас, тебе нельзя мешать, потому что ты уже пресса. Тебе уже... Приятно. Да. Теперь...